Доброго вечора, друзі. 19 на годиннику. Новини на п'ятому каналі. Про все найважливіше на цей момент. Отже, попри значні втрати, ворог не полишає спроб прорвати оборону наших військ. Найгарячіше на Лиманському, Курахівському та Покровському напрямках, звітує Генеральний штаб. На Лиманському відтинку фронту армія РФ здійснила більше двох десятків штурмів. 15 атак відбили українські воїни на Покровському напрямку. Майже десяток боєзіткнень зафіксовано на Курахівському відтинку фронту. Росіяни б'ють і по своїй території. 6 авіаційних ударів супротивник здійснив у Курській області. По 5 разів окупанти штурмували оборонні рубежі сил оборони на Куп'янському та Краматорському напрямках. Не вщухають бої на Торецькому, Врем'янському, Сіверському відтинках фронту. Загалом від початку доби відбулося більше 90 бойових зіткнень. Вибухнув військовий аеродром та склад з ударними дронами. Сили оборони знищили склади з 400 шахедів у Краснодарському краї Росії. Було чути вибух. За вибухом тривала вторинна детонація. Крім того, дрони атакували військовий аеродром Ханська. Звідти видніється величезний стовп чорного диму. За даними армії ТВ, на момент атаки на аеродромі були російські бойові літаки та гелікоптери. Зокрема, більше десятка бортів Су-34. Крім того, окупанти використовували об'єкти для дозаправки авіації та ударів по Україні. У Генштабі ЗСУ повідомили, що вдалося поцілити у склад боєприпасів на території аеродрому. Деталі успішних спецоперацій на Росії в сюжеті Лідії Середюк. Ранкові пейзажі на Росії уже не ті, що на ніч, то нова бавовна. Дрони відвідали російський військовий аеродром Ханська у республіці Адигея, що в складі РФ. Після цієї вибухової мандрівки місцевих розбудили потужні вибухи та спалахи в небі. Смотри. Ошалеть. Російська авіація намагалася поспіхом покинути литовище. Очевидці повідомили про відліт винищувачів Су-34 та Су-27. Після ураження аеродрому супутники НАСА зафіксували пожежу на території об'єкта. У Генштабі повідомили, що під удар потрапив склад боєприпасів на території литовища. Вороже ППО намагалася запобігти атаці, але їй не вдалося. Тож військовий об'єкт загорівся. Опа. Після тривалої мовчанки факт виникнення пожежі підтвердила і місцева влада. Оголосили евакуацію жителів населених пунктів, які розташовані поряд із аеродромом. Російське Міннападу повідомило про нічну атаку, яку влаштували 97 безпілотників. 47 з цієї кількості збивали над Краснодарським краєм. В тому напрямку і розташована Адигея, де атакували військове литовище. У тому ж Краснодарському краї було вибухово ще з вечора. А смотри, що відбувається. Що там жорстко відбувається. Так видовищно поблизу Октябрського горіли іранські шахеди. Офігеть. На момент атаки там було близько 400 смертоносних безпілотників. Сили оборони підірвали їх одним точним ударом. Генштаб ЗСУ підтвердив успішну атаку баз їх зберігання. За результатами об'єктивного контролю зафіксоване точне влучання в ціль. На території об'єкта спостерігалася вторинна детонація. Знищення бази зберігання БПЛА «Шахед» значно знизить можливість російських окупантів тероризувати мирних мешканців українських міст та сіл. Бойова робота по військових цілях загарбників триває. Обалдіть, твориться що? Місце ураження оточили, утім наслідки успішного удару приховати нелегко. Місцеві з жахом спостерігають за чорним димом, який розтягнувся на весь горизонт. Вибухи було чутно ще й у Єйську біля місцевого аеропорту. Бачимо пожежу, і зараз наші люди дізнаються, наскільки серйозна є пожежа неподалік Єйського аеропорту. От з Єйського аеропорту точно запускаються шахеди. Значить, вчора було ураження, а в Октябрському таке деревня там є неподалік Єйська. А потім, після того, всю ніч вони теж відбивалися, працювала ворожа ППО, це ми чули, як з нашої сторони Азовського моря, я маю на увазі Бердянськ, Маріуполь, так і з того боку Азовського моря, з території Росії.
Російської Федерації. Бачимо, що на ранок була пожежа в районі аеропорту Гейська. Не переливки загарбникам і в окупованому Криму. Четверту добу димить найбільша нафтобаза на півострові, яка постачала паливо російським військовим. Лідія Середюк, «5 канал». На передовій вже працюють екіпажі нового загону безпілотних систем Нацгвардії. Підрозділ «Тайфун» б'є по ворогу найсучаснішими ударними дронами. На їхньому рахунку перші знищені російські танки. Маневрувати та знищувати ворожі цілі вчать на полігонах досвідчені бійці. Як готуються до бойового виїзду, Віталій Залевський розповість. Два російські танки стали першими цілями нового підрозділу безпілотних систем «Тайфун». Російське залізяче наші екіпажі знищили FPV-дронами на одному з найгарячіших напрямків фронту. І таких нищівних ударів буде більше. Без безпілотних систем вже важко уявити бойові завдання наших воїнів. Щодня вони тренуються на полігоні, щоб ще швидше знищувати ворога на передовій. Працюють у команді, запускають дрони з бліндажу. У команді я вилітаю. Готовий. Завдання екіпажу – знайти ціль та знищити її на великій відстані. Спостерігаю рух автомобіля в нашу сторону. Бачу БМП, вражаю в бок. Крила – це наші очі, а FPV – це наші кулаки. Чим більше у нашого війська дронів, тим менше можливостей для штурму у росіян. Боєць на позивний ГОСТ на війні від початку повномасштабного вторгнення. Згадує перші бої та каже, що зараз виконувати бойові завдання стало легше. Вже не треба виходити на позицію, брати з собою НЛАВ, ждати танк, ризикувати життям, вражати і відходити. Я підняв пташку в безпечному місці на папіросі, підлетів, уразив. І так можна знищити цілу колону ворожої техніки. Поки один керує дроном, інший коригує його політ. З самого початку хотілося бути БПЛАшником, і я намагався попасти сюди. Ну, моя мрія здійснилася. Це самий ефективний спосіб вражати ворога. За роботою бійців пильно стежать досвідчені інструктори. Далі керував безпілотниками під Бахмутом. Тепер ділиться з іншими воїнами своїм військовим досвідом. Ми готуємо до цих всіх змін, бо те, що навчили місяць тому, через місяць, це вже буде не актуально. Будуть нові частоти, будуть нові засоби. Тому в першу чергу ми готуємо до того, що нас очікує. Є велика потреба у розвідувальних дронах. Вони залітають у глиб до ворога, щоб побачити скупчення окупантів, а також їхню техніку. Найчастіше бійці загону безпілотних систем працюють далеко від російських позицій. Однак завжди мають бути готові взяти до рук стрілецьку зброю. На полігоні бійці проходять і вогневу підготовку. Ціль! Це дуже важливо на полі бою, тому що людина може швидше змінити магазин і розпочати вогонь по супротивнику. У команді «Тайфуну» досвідчені ветерани з різних підрозділів спеціального призначення. Боєць на позивний Майкл пройшов шлях від бійця до командира. Служить від 2015-го. Майкл закликає долучатися до підрозділу і тих, хто не має військового досвіду. Головна мета – це мотивація. Ну, а далі ми всьому навчимо, покажемо, як особистим прикладом, так і прикладом нашої інструкторської групи. Після тренувань бійці поїдуть на один із найгарячіших напрямків, щоб прицільно нищити ворога. Віталій Залевський та Микола Довгий, «5 канал». Шестеро людей поранені внаслідок російського обстрілу Запоріжжя. Ворог вгатив по місту вранці через повітряну атаку вщент. Зруйновані 5 приватних будинків, ще кілька десятків по Нівеччині уламками та вибуховою хвилею. Як місто оговтується від повітряної атаки, Денис Розенков розповість. Саме живі. Ну, а остальне одні груди. Засипано все. Нас витягували через вікно, бо ми туди далі нікуди не могли вийти. Такі наслідки чергової атаки російської авіації на Запоріжжя. Окупанти вгатили по місту керованими авіабомбами. Пенсіонерка Валентина Данилівна під час обстрілу була вдома. Вціліла дивом, хоча частина її будинку зруйнована вщент. Спала внутрішній сон.
мгновенно, нічого. Все летить, сильний взрив, і немного чи спичка була, вроді щось як огніває. Ну і все, все посипалося. Діду кричив мені, я йому, що живі, не живі. Як жити далі, пенсіонерка не знає. Найближчим часом житиме у родичів, але чи колись відновить власне майно, невідомо. Не дали нам ті сволочі дожити старості спокійно, що це все пока, а все всередині труситься, і вообще, що казати, саме ж понімаєте, на старості літа стався, що всю життя тягнувся, да. А статися ні з чим. Росіяни вгатили по приватному сектору Запоріжжя щонайменше 3 авіабомбами. Марія під час атаки була у кімнаті з матір'ю. Каже, встигли лише прикритися ковдрою. Спали, нас просто при вибусі знесло з ліжка, ми впали за ліжко, і на нас скло полетіло, і все накрилось ковдрою, може, що ще буде летіти. Ось так. Просто страшно було. За попередніми даними, зруйновано 5 приватних будинків. Ще кілька десят понівечено уламками бомб та вибуховою хвилею. Воно так, бах, зарево таке. Зарево таке, і ось ця рама поїхала. І я одразу сюди, в хату. Дружина кричить. У хаті все догори дном. Всі рами розкидані, все розкидане. У ванні стеля сиплеться. Я стою, а вона так і сиплеться. І це все закінчилося. Стоїмо всі ось так. Сергій з дружиною саме збиралися виходити на роботу. Подружжя розповідає, стояли у коридорі, тому і залишилися неушкодженими. Хотіла ж на роботу їхати. Хотіла ж на роботу оце обід брата, а воно якраз оце. Я отут стояла, все почало сипатися. Я двері зачинила з переляку, жах. На місцях влучань працюють поліцейські, рятувальники, медики та інші профільні служби. Розгорнуто пункт незламності. Міська та обласна влада обіцяє надати допомогу всім постраждалим. Денис Розенков, Запоріжжя, 5 канал. Обстріляв ворог сьогодні і Кривий Ріг. Окупанти атакували місто безпілотниками. Уламки одного з шахедів влучили у житловий 5-поверховий будинок. Через удар пошкоджено фасад будівлі, вибито вікна, частково зруйновано дах. Більше про наслідки ворожої повітряної атаки дивіться у сюжеті. Софія – мешканка пошкодженого будинку. У момент атаки близько 7 ранку разом із племінником була вдома. Дівчина почула звуки безпілотника та одразу вибігла в коридор. А за мить пролунав вибух. Мама була на роботі, а ми з мама була на роботі, а ми разом з племінником молодшим були вдома. Я спала. Племінник в залі грав в телефон. Я почула, як летів цей дрон. Я забігла з племінником в коридор, закрила вуха та очі. І одразу пролунав вибух. В залі повилітали вікна. Відкрився холодильник та морозильна камера. Сітка улетіла. В мене в кімнаті, на щастя, все добре. Але в квартирі було багато диму. Пані Ольга теж живе в цьому будинку. У момент удару була на роботі. І коли дізналася про влучання, одразу побігла додому. Адже у квартирі були пес та кіт. Річі – один із перших, кого врятували волонтери. Також винесли з будинку кота Сьому. Під'їзд. П'ятий мой. Все вибито. Під'їзд п'ятий у нас. Все вибито. З одного боку балкон, з іншого також. Все вибито. Собачка також постраждав. Він вже не бачить. Старенький. На ліжку лежав. Його відразу врятували. Котика також врятували хлопці. Наразі жінка трохи заспокоїлася, але в якому стані квартира – поки що невідомо. Я не знаю, ні, не пустили. Там кажуть щось, чи деталь шахеда, чи щось таке, що його розмінірувати ще треба. На місце події одразу прибули всі екстрені служби та розпочали рятувальну операцію. Адже самостійно мешканці будинку вийти не змогли, бо в одному з під'їздів обвалилися сходи. Владислав у момент атаки був удома. Каже, що одразу почув звук безпілотника, а після – гучний вибух. А далі – все як у тумані. Багато диму, вікна всі повилітали, а в квартирі був справжній безлад. Дуже сильний був. Спочатку звук шахеду, потім секундне мовчання і 3 секунди дуже гучного його жужжання. Зразу нам прилетіло вікна і двері. Ну, вікна, стекла і віконні рами повибивало.
У місті створили координаційний штаб із ліквідації наслідків ракетного обстрілу, де мешканці зруйнованого будинку можуть отримати будматеріали, а також подати заяву на отримання фінансової допомоги від міста. Люди можуть сюди звертатися з різних питань, а саме безпосередньо написати заяву на отримання матеріальної допомоги за рахунок коштів міського бюджету, також прийти і отримати необхідні матеріали, які завезені також оперативно з матрезерву міста. Тобто плівка, ОСБ, рейка, цвяхи, те, що необхідно для облаштування і закриття тих помешкань, які постраждали. Через падіння сходів в одному з під'їздів будинку зроблять експертизу, чи можна буде відновити пошкоджену конструкцію. Якщо ремонту сходи не підлягають, то люди в майбутньому отримують гроші на придбання нового житла за місцевою програмою гуманітарної допомоги. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Едуард Лушпенко, Кривий Ріг, П'ятий канал. У російському полоні померла журналістка Вікторія Рощина. Цю інформацію підтвердив керівник прес-служби координаційного штабу Петро Яценко в етері телемарафону. Журналістку мали включити до одного з найближчих обмінів полоненими, повідомляє Суспільне. Окупанти взяли Вікторію Рощину в полон у серпні 2023 року. На жаль, інформація про смерть Вікторії підтверджена. Ми знали Вікторію. В 22-му році вона робила матеріали в координаційному штабі, тому для нас це надзвичайно сумна новина і для всієї української журналістики теж. Власне, обставини смерті, зараз про них зарано говорити, і проводиться відповідна робота для того, щоб її встановити. І я думаю, що в будь-якому випадку і про ці обставини ми дізнаємося. ЗСУ втратили «Петріот». Про це від учора радісно волає російська пропаганда. До ворожої «Ура! Перемоги!» долучилися і окремі українські народні депутати. Що в повітряних силах кажуть про ситуацію з ударом іскандерів на Дніпропетровщині? Чому італійські ЗМІ впевнені, що Київ уже не говорить про НАТО, а лише про членство в Євросоюзі в обмін на зупинку вогню? А ще маємо ексклюзивні кадри від ГУР, чиї дрони, зокрема, вдарили по російському литовищу в Адигеї. Дивіться в огляді 960-го дня Великої війни матеріал Олексія Пасака. Україна втратила «Петріот». Напередодні вороже Міноборони відзвітувало про удар по надзвичайно цінній системі ППО. Заявили, що це сталося на Дніпропетровщині. Росіяни переконують, що ударами іскандерів знищили радіолокаційну систему, кабіну бойового керування та пускову установку «Петріот». Російські заяви миттєво підхопила скандальна нардепка Мар'яна Безугла, вкотре звинуватила військове керівництво. На допис Безуглої відреагував Юрій Ігнат, тимчасовий виконувач обов'язків начальника управління комунікації командування повітряних сил ЗСУ. Спростував і вихваляння ворога, і закиди української нардепки. Каже, що окупантам вдалося лише пошкодити «Петріот». І саме цей екіпаж ППО і надалі виконує бойові завдання. Але удари іскандерів одного дня можуть припинитися. Україна готова до зупинки вогню за поточною лінією фронту за умови гарантій безпеки від США та швидкого вступу до Євросоюзу. Буцімто саме для цього нині Зеленський перебуває у європейському турне та намагається консолідувати всіх ключових союзників. Про це заявили в італійському виданні «Кор'єра Дела Сера». Як це вже було з низкою сенсаційних заяв від інших ЗМІ, на Банковій все традиційно заперечили. Радник Зеленського Дмитро Литвин заявив, що припинення війни йтиме лише за українською формулою миру. План перемоги Зеленський вже представив і британському прем'єрові під час спільної зустрічі за участі нового генсека НАТО. В альянсі водночас мають власну відповідь Москві
на її ядерні погрози. У понеділок розпочнуться щорічні ядерні навчання Steadfast Noon. Ми залучимо до тренувань понад 60 літаків. Усі навчання будуть зосереджені, зокрема, у Великій Британії, на Північному морі, а також у Бельгії та Нідерландах. У нестабільному світі життєво важливо, щоб ми випробовували і зміцнювали нашу оборону, щоб наші супротивники знали, що Альянс готовий і здатний відповісти на будь-яку загрозу. Поки НАТО планує, українське ГУРи далі працює без вихідних. У головному управлінні розвідки показали ексклюзивні кадри запуску дронів, які у ніч на 10 жовтня запалили аеродром Ханський, що в російській Адигеї. Джерела армії ТВ деталізують. Крім ГУР, працювали також безпілотники СБУ та ССО. В момент атаки на військовому летовищі перебували 12 винищувачів бомбардувальників Су-34 та ще 4 борти Су-35С. Також росіяни тримали на аеродромі 2 вертольоти Мі-8 та зо 4 десятки навчальних альбатросів. Хтось із них, напевно, вже долітався. Олексій Пасак, 5 канал. Став на захист країни, платиш менше військового збору зі своїх доходів. Та ці нововведення стосуються не всіх воїнів Сил оборони. Нардепи у четвер таки історично підвищили податки, зокрема і військовий збір. Та платити його по-старому 1,5% будуть не всі воїни. Хтось таки відчує зміни. Під куполом точилися дискусії довкола податкового закону. Кому приготувати більше коштів, розбиралася Олена Рибінська. Готуйтеся віддавати більше кребних. Верховна Рада рекордно підвищила податки для українців. Парламентарі кажуть, усе заради фінансування армії, та чомусь більше грошей хотіли забрати із військових. Знайти більше грошей до бюджету – головно для захисників. Бо країна відчуває брак коштів для сектору безпеки й оборони – близько 500 мільярдів гривень. Підвищення податків має стати хоча б частковим вирішенням проблеми, наголосили у профільному комітеті. Опозиція на Натомість доводила, тягар вдарить по гаманцях простих українців. Нині парламент таки дійшов до ухвалення історичного підвищення податків. Одначе каменем спотикання стала правка, яка підвищувала військовий збір і для самих захисників. І дійсно, 988-ма, я завершу, 988-ма правка забирає 5% військового збору у наших захисників. Ми збалансуємо це 4 поправками. На захист законопроєкту свого комітету стає «Слуга народу» Данило Гетманцев. Вірю, що більшість, переважна більшість в цьому залі – патріоти держави, патріоти України. Патріотизм не в красивих гаслах, патріотизм не в тих срачах, які відбуваються в цьому залі з приводу будь-чого, що ми виносимо до зали. Прошу підтримати всі ті поправки, які я зараз ставлю на підтвердження, і підтримати закон в цілому. Депутати підтримують, більшість каже так підвищенню податків. Головно, голоси віддають «Слуги народу», залишки ОПЗЖ, «За майбутнє», «Довіра» та «Один за» від «Голосу». Опозиція проти. За 247 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Тож нині з-поміж усіх змін збільшується ставка військового збору з 1,5% до 5% для всіх українців. Платитимуть по-старому лише воїни Сил оборони, які на нулі виконують бойові завдання. Решта військовослужбовців також віддаватимуть до казни 5% із зарплати, як і всі українці. Від 1 жовтня цього року ФОПи 1, 2 та 4 груп військовий збір платитимуть у розмірі 800 гривень щомісяця. Збільшується ставка податку на прибуток для банків до 50% за 2024 рік. Платитимуть більше й фінустанови, але від 2025-го. Опозиція з-за трибуни мало не кричить. Ухвалення матиме руйнівні наслідки. І це, кажуть, лише прикриття потребами військових. Вам брешуть, коли кажуть, що ці гроші для армії, бо ви не підтримали спецфонд для фінансування сектору оборони. Замість цього ви всі ці гроші, яким вам продали і обдурили, збираєте для інвестнянь, збираєте для кешбеку, збираєте для індустріальних парків. Все не нажеретесь, крадучи гроші в оборони країни. Завершиться тим, що буде втома від України у наших партнерів, а власна економіка, власний бізнес, фінансувати власні збройні сили –
будуть не в змозі. І не в змозі вони будуть із-за вас. Обкладають податком в цьому законі найдрібніші підприємства ФОПи, які не просто скорочуються у нас разом з середнім класом, а практично більше 100 тисяч ФОПів за останній рік ліквідовано. І в той же час залишають податкові пільги для олігархії. Це закон про інвестнянь, де вся олігархія не платить жодного податку. Членкиня профільного комітету додає, збільшення військового збору не панацея. І нарікає, що гральний бізнес таки не обклали податками. Чим можна замінити військовий збір? Саме доводячи, як треба поступити в даному випадку, коли справді не вистачає грошей до кінця року для виплати і забезпечення і придбання військових товарів, ми навели аргументи, приклади. І запропонували різного роду поправки для того, щоб додатково в бюджет зібрати 30 мільярдів протягом листопада-грудня цього року і 80 мільярдів у 2025 році. Провладні нардепи водночас мають претензії до опозиції. Кажуть, саме останні не підтримали важливу правку. І через це деяким категоріям українців стане сутужніше. Депутати збили, чи не знаю, чи то в пориві того, що вони не дочитали, чи то в пориві якогось популізму, чи для того, щоб підставити владу цим, вони збили плюшки, які були заховані в цих правках. Перш за все, це не сплата військового збору для резидентів, електронних резидентів. Друге, це перенесення строків для військового збору на певні періоди для різних категорій суб'єктів господарювання. Для когось з листопада, для когось з січня. Окрім цього, там ще була несплата військового збору для тих, хто, наприклад, на лікарняному, для тих, хто закрив свій ФОП. Опозиційні парламентарі на противагу кажуть, владні депутати самі ж не знайшли так званої монобільшості для підтримки. Знову нашим представникам влади заважає або право, або ліве, я не знаю, або все одразу, або те, що в поганому танцюристу, або доброму. Але проблема в тому, що вони самі поставили на підтвердження ці правки. Те, що вони не змогли навіть в такому очевидному трюці забезпечити необхідність 226 голосів, при тому, що за законопроект на них чомусь було 240 з чимось. Я дуже люблю, коли представники влади за урядовий законопроект про підвищення податків звинувачують когось, окрім себе, що у них щось не вийшло. І чому це не зробити одразу через голову, а не через інше місце, ну, в мене питання, напевно, для влади риторичне. Закон ще має підписати президент. Тоді українцям доведеться шукати гроші, щоб віддавати більше до державної скарбниці. Олена Рибінська, Олексій Тищенко, «5 канал». Демократи починають панікувати. Саме з таким заголовком напередодні вийшла стаття в американському виданні «The Hill». До виборів президента США лишається менше місяця, і журналісти заходилися аналізувати ситуацію. Вважають, що для демократів усе складається кепсько. Камала Гарріс поступово втрачає підтримку. На рівні всієї країни Трамп нишком, але скорочує відставання. У ключових для виборів Штатах так взагалі майже паритет. Але чи вдасться республіканцеві зрештою вирватися вперед? Чи є для цього передумови та, головне, час? А може демократів просто пройняв марний передвиборний мандраж? Антон Кучеренко продовжить. Найбожевільніша кампанія в історії. Останні місяці запам'ятаються надовго. Америка стала свідком поразки чинного президента на дебатах. Такої руйнівної, що довелось незабаром вийти з виборчих перегонів. Заміну літньому президенту знайшли у молодшій та більш жвавій віце-президентці. Прихід Камали Гарріс перевернув гонку з ніг на голову. За тижні вона наростила підтримку та консолідувала партію. Але поміж цих подій одного з головних кандидатів у президенти двічі намагалися вбити. У вересні Дональд Трамп не встиг опинитися на мушці, хоча і чув постріли. А от у липні дивом вижив. Куля дряпнула вухо, навіть не сколихнувши зачіску, але проливши дрібку трампівської крові. Паралельно у медіа вантажились потоки взаємного бруду. Фейки про Гарріс та Трампа. Дісталося й віце-президентам. Волца звинувачили у зв'язках із компартією Китаю. Ловила на брехні. Звенса кепкували за статеві зносини з диваном та дельфінами. Йому навіть якось вдалось розгнівати американську спільноту котолюбів. І все це менше як за півроку.
Хто ж вийде сухим із цієї кривавої бані – невідомо. Фаворита прийдешніх виборів досі немає. Від середини літа Камала Гарріс вирвалася вперед. Мала загальнонаціональний відрив від Трампа 8%. Але зараз він скоротився до 3%. У ключових штатах обидва кандидати у межах статистичної похибки. Видання The Hill пише про певну паніку у стані демократів. Гарріс ніби робить усе правильно. Говорить виважені речі, пристойно кепкує з Трампа, уникає скандалів, але її рейтинги сипляться, а магію, про яку влітку всі говорили, згасає. Я спілкуюся з людьми, які досягли певного успіху. Однією з тем, яку ми часто зачіпали, було те, що у якийсь момент кожному з нас сказали, чи то вчитель, чи хтось у церкві, чи в синагозі, чи просто батьки, що ми особливі, хоча насправді ми такими не були. Але ми почули це і чомусь повірили. Стратегії кампанії демократів міскують, чому все складається саме так. Вважають, що медовий місяць Камали минув. Виборці до неї просто звикли, тому рейтинги поступово приходять у норму. Віднині демократка має дивувати, як, наприклад, на інтерв'ю з Опрою Вінфрі, коли відверто говорила про зброю. Я маю зброю, Тім Волц теж. Якщо хтось вдереться до мого дому, його підстрелять. Напевно, мені не варто було цього говорити, але мої співробітники розберуться з цим пізніше. Свого віце-президента Камала Гарріс обирала довго. З фаворитів сформувалася трійка, але переміг найменш перспективний з них. Губернатор Міннесоти Тім Волц обійшов чільника Пенсильванії Джоша Шапіро та астронавта-сенатора Марка Келлі. Вибір шокував експертів. Волц не представляє ключовий штат, не має зразкової репутації, а його минуле щоразу дається в знаки. Як от у випадку з брехнею про візит до Гонконгу під час подій на площі Тяньаньмень у Китаї наприкінці 1980-х. You said you were in Hong Kong during the deadly Tiananmen Square protests in the spring of 1989. But Minnesota Public Radio and other media outlets are reporting that you actually didn't travel to Asia until August of that year. Can you explain that discrepancy? So look, my commitment. Від початку я зобов'язався зробити все, щоб бути поруч із людьми, щоб переконатися, що я все роблю правильно. Я постійно говорю. Іноді ця риторика засмоктує мене, але я був там, спостерігав, як це вплинуло, як це змінило моє життя. Я багато чого дізнався про Китай, і через це я чую багато критики. Just to follow up on that, the question was, can you explain the discrepancy? No, just, all I said on this was is I got that. Як я вже казав, це було влітку. Я обмовився. Тож я просто повторюю те, що я сказав. Я був у Гонконгу і у Китаї під час протестів за демократію. І з цього я дізнався багато про те, що має бути в управлінні. На дебатах Тім Волц показав себе не найкращим чином. Його опонент Джей Ді Венс був розкутішим, не вівся на провокації та не припускався помилок. Тому республіканці оформили певний реванш за дебати Трампа та Гарріс. Республіканець їх тоді програв, а від повторної дискусії зрештою відмовився. Я переміг у двох останніх дебатах. Один раз із шахраєм Джо, інший із брехливою Камалою. Я також лідирую в опитуваннях, і відрив стає щодень більшим. І лідирую у всіх штатах, що вагаються. Перше, що робить боксер, коли програє бій, це каже, що він вимагає реваншу. Надто пізно. Реваншу не буде. Неочікувано у кампанію влилась Меланія Трамп, колишня перша леді США та геть не перша обраниця Дональда Трампа. У неї саме вийшли мемуари, які активно обговорюють медіа. Зокрема, у фокус потрапив один епізод, а саме розділ «Моє тіло – мій вибір». У ньому Меланія виступає за право жінок на аборти. Воно ніби і не дивно, але лише не коли твій чоловік – хтось на ім'я Дональд Трамп, у якого серед виборців – консервативні християни. Yes, he knew my position and my... Дональд знав мою позицію. І мої переконання з першого дня нашої зустрічі. Я вірю в індивідуальну свободу. Я хочу вирішувати, що я робитиму зі своїм тілом. Я не хочу, щоб уряд втручався в мої особисті питання. Вважаю, що це дуже важливо. І як я вже говорила в книзі, і це дуже добре пояснюється в розділі, що насправді означає «моє тіло – мій вибір». Тому що час справді має значення, а також певні ліміти. Тому я заохочую людей прочитати книгу, тому що ми живемо у світі, де кожен повинен мати індивідуальну свободу.
Провідним рупором республіканців став Ілон Маск. У демократів фігур такого масштабу годі шукати. Мільярдер активно висвітлює кампанію у власній соцмережі. Підтримує Трампа публічно. Нещодавно з'явився поряд із ним на мітингу у Пенсильванії. Водночас Маск не скупиться на критику Білого дому. Іноді ставить питання, а чому на Камалу Гарріс та Джо Байдена ніхто не чинить замахів? Якщо Трамп програє, то мені гаплик. Цікаво, який у такому разі буде за тривалістю мій тюремний термін. Чи побачу я дітей взагалі? Я ж поливаю Камалу брудом постійно. Може, доведеться стати її особистою лялькою. Втрату інтересу до Камали пов'язують також з економікою. The Hill пише, що її програму не чують. Запропоновані заходи вважають слабкими та недостатніми. А для американських виборців питання економіки переважує всі інші. Антон Кучеренко, «П'ятий канал». Такими були новини, друзі, в цій годині. Звісно, я не прощаюся. Буде ще інформаційний марафон. Через кілька хвилин зустрінемося.